Школа інтеграції – тренінг для внутрішньопереміщених осіб Закарпаття для сприйняття адаптації та інтеграції їх у місцеві громади шляхом підвищення рівня інформаційно-правової обізнаності. Для того, щоб люди, які є внутрішньопереміщеними особами, але не проживають в Ужгороді і не мають постійного доступу до якихось інформаційних, правових вирішення своїх питань, для того, щоб вони могли прийти, поспілкуватися із, суб'єктами, причетними соціальної роботи і також між собою отримати таку підтримку. Можливості для внутрішньопереміщених осіб – інформаційно-правовий та психологічний – три блоки у програмі навчання. Хотели получить правовые вопросы по отношению к выплатам для переселенцев адресной помощи. До центру вторинной юридичной допомоги мы зверталися. Наше заявление сейчас находится на рассмотрении, ожидаем решения, и когда будет суд рассматривать наши дела. Приехали мы из Луганска всей семьей, я, муж и дочь. Давно? Мы приехали в августе месяце 2018 года. Для майже 3700 переселенців Закарпаття стало другою домівкою. Найбільше внутрішньопереміщених осіб проживає у містах Ужгород і Мукачево. Пишаємося тим, що ми є унікальними в Україні, тому що саме в Закарпатській області, єдиній на всій Україні, третій рік поспіль ми проводимо школу інтеграції для внутрішньопереміщених осіб. Захід цей вже є традиційним, проводиться і організатором цього заходу є Закарпатська обласна державна адміністрація разом з обласними громадськими організаціями, які опікуються переселенцями і їх сім'ями, і всім тим, кому потрібна підтримка. Протягом трьох днів усі учасники заходу отримали юридичні, психологічні, соціальні та інші консультації фахівців. Також ознайомилися зі змінами в наданні державних допомог. Така різностороння підтримка внутрішньопереміщених осіб додає впевненості в життя та сприятиме їм стати справжніми закарпатцями.